Айдорожа, крайній раз я вас бачив на похоронах кримськотатарського воїна Іскендера Неметулаєва, і війна дійсно збирає дуже багатьох синів та доньок України. Якщо вам відомо, скажіть, будь ласка, скільки наших з вами одновірців наразі воюють за нашу Україну? Я завжди кажу, що точної статистики немає, на жаль. Ми можемо тільки приблизно міркувати. Є у нас окремий спецпідрозділ Крим. Спочатку окупації Криму 2014 року. Він створився після окупації. Він працював в форматі добровольчого батальйону, а зараз він вже офіційний спецпідрозділ Крим. І наскільки мені відомо, навіть у них зараз є сторінка в Вікіпедії, і там зазначена цифра 50 осіб. Це наскільки мені відомо, але краще перевірити. По-друге, є інший батальйон. Це раніше у нас був на кордоні з Кримом батальйон на чолі Джахана. Вони теж зараз офіційно якось переформатувались. Там скільки кримських татар. Це я кажу там, де вони зосередоточені. Там скільки мені невідомо. Але я завжди кажу, з початком повномасштабного вторгнення в Україну після 24 лютого ми вже провели 2 свята. Це Рамазан пройшов і Курбан пройшов. І ми, як зазвичай, Курбан м'ясо не роздавали людям, вірянам, мирянам. Тобто так. А ми вирішили зробити тушковане м'ясо, бо йде війна. І наші бійці, у них є потреба в халяль-м'ясі, особливо, якщо це мається на увазі про нуль. Консерви, це дуже зручно. І ми окремо зробили дизайн, домовились, сертифікування провели, там ці фабрики, все це окремо зробили. Там 2 партії ми зробили, десь приблизно до 5000 банок. І ми все це роздали. Майже там є якісь залишки на складах у нас. І я на це спираюсь. У нас немає точних даних. Я кажу, як мінімум 1000, як мінімум, до 5000. Спираючись на такий наш досвід. Це як мінімум. І, на жаль, у нас велика біда, то що кримських татар дійсно медійно не можна побачити. Вони ховають свої ліця, вони бояться, бо є родичі в Криму. Багато воюють. Але медійно так вийти, виступити, багато хто каже, ні, не буду. Тому що є там загрози? Так, є загрози. І це, якщо деякі люди кажуть, деякі прості українці мало воюють кримських татар. А я завжди кажу, порівняння проводжу. Як міркувати? Хто сильніший, слон чи муравей? Розумієте? Все відносно. На початок повномасштабного вторгнення скільки було спеціалізованих бійців в лавах ЗСУ? Порахуйте. Скільки населення України? Порахуйте. Скільки відсотків? Порахуйте. Скільки кримських татар загалом, якщо ми це кажемо, 300 тисяч, кажуть 350 тисяч. Порахуйте потім, скільки кримських татар воюють. Це я не кажу, ми не розмовляємо про якість, про те, що бійці-мусульмани, вони завжди, це інша справа. Особливо, якщо ми кажемо про кримських татар, які опинилися тут, і які вже, в принципі, для них війна почалася з 2014 року. Я завжди це кажу. Це, насправді, війна почалася вже 9 років тому назад. Тобто, мотивації, альхамдулілlah, у нас з мотивацією все в порядок.